Міжнародний день чаю – відносно молоде свято. Ідею такого виношували давно, мали на меті привернути увагу до питань продажу чаю. Невеликі виробники постійно у боротьбі з великими корпораціями. Журналісти 9 каналу взялися вивчати інший аспект – як звичний напій змінює життя людей. Юлія Бублик зібрала кілька особливих історій. Оксана Попова захопилась виготовленням чаю у 2005 році під час подорожі до Криму. Як розпізнавати трави, дізналась у тамтешніх бабусь та дідусів. Відтоді жінка багато експериментує, так і навчилась поєднувати інгредієнти. Наразі в її саквояжі невеличка переносна чайна і дві колекції сумішей. Я не створюю лікувальні чаї, річ у тому, що багато трав вони використовуються саме в якості лікувальних, але мої чаї смакові. І ще є чаї, які можуть змінювати стан, змінювати настрій. Впливати на свідомість та емоції допомагають різні інгредієнти. Якісь жінка вирощує на дачі, якісь збирає за містом. В її сумішах переважають вітчизняні трави, але іноді доводиться купувати закордонні. Так, для бадьорості Оксана радить пити чорний чай з гуараною. До нього можна додати мед чи цукор, а також імбир, чебрець чи мускатний горіх. Тим часом до заспокійливого чаю Оксана завжди додає м'яту. Заспокійливий мікс – меліса, ромашка, яблуко. Мускат і дем'ян. До чаю, який продається в спеціалізованих магазинах, Оксана ставиться позитивно. Каже, виготовлений з розумом. Але практику багатьох ресторанів жінка сприймає зі скепсисом. Друг замовив чай трав'яний, і там було більше 15 складових. Так от я скажу, що це не чай, це просто бурда. І щоб дійсно відчути смак трав'яного чаю, там має бути від 3 до 6 компонентів максимум. Причому важливе гармонійне поєднання, адже деякі інгредієнти один до одного не пасують. Коли імбір додаєш до іван-чаю, то з'являється така кислинка, яка може декому не сподобатись. Серед корисних властивостей чаю не лише оздоровча і смакова. До і після здачі крові теплим чорним чаєм напувають донорів. Чай п'ють сладкий для того, щоб, во-первых, восполнити рівень глюкози в організмі, для того, чтобы люди, которые сдают кровь, доноры, чтобы не кружилась голова, не было, собственно, плохо человеку. Ну и плюс восполнение объема циркулирующей крови. Термос чаю став елементом must-have і для археологів. Так трапилося, що ми були в археологічній експедиції вже пізно восени, це середина жовтня, от перші заморозки, а стояли ми в таборі, в палатках, а в зв'язку з тим, що перші морози вже, то якщо на вулиці, на столах залишався якийсь чай заварений, то, звичайно, він замерзав. І зранку можна було діставати із чашок або навіть із чайника діставати такі шматки льоду, замороженого чаю. Комусь трав'яний напій зігріває тіло, а комусь – серце. Так сталося і з дніпрянкою Анастасією. У мене зламався ноутбук. Вот. І у мене був знайомий, ми з ним знайомі були 13 років. Я йому позвонила, я говорю: «Діма, приїдь, пожалуйста, починіть мені шнур, тому що невозможно работать». Вот. І у мене із денег є для тебе тільки чай. Відтоді минуло 2 роки. Увесь цей час пара разом. А нещодавно у Насті і Дмитра народився син. Ми за чаєм реально от просто от так, як зараз з тобою сидимо, ми почувствовали кохання. От просто це чувство, таке бах, і відкрилось. Чай посприяв навіть розвитку архітектури. Традиція чаювання на свіжому повітрі стала поштовхом для створення веранд. Невдовзі в історичному музеї імені Дмитра Яворницького відкриється виставка, присвячена чаю. Частиною експозиції стане веранда, яку встановлять просто посеред зали. Також з архівів музею піднімуть 15 самоварів початку 18-19 століть. Буде представлена колекція порцеляни, і китайська порцеляна, і японська порцеляна, і порцеляна німецька, порцеляна з Російської імперії, тобто широка географія. Також виставимо деякі з видів чаїв, які побутували на наших територіях у роки 19-20 століття. Виставку із назвою «Чаювання. Історія, традиції, атрибути» відкриють в лютому 2019 року. Триватиме вона 3 місяці і включатиме авторську екскурсію, лекції та, звісно ж, дегустації чаю. Юлія Бублик, Тарас Іванов, новини 9 каналу.